Всім привіт! Купив я собі такий самоліт Cessna 182. Є. І хочу зняти такий відеообзорчик невеликий про плюси, про мінуси. Я вже пару польотів здійснив на ньому. Розкажу для початку, як підключається апаратура. Які канали, що к чому. Тут є канали. Зараз, якщо сфокусирую. О, така апаратура. Там пише 1, 2, 3, 4, 5. Перший канал в мене йде елерони. Перший канал елерони. Підключається до крил. Другий канал йде руль висоти на хвосту. Третій канал у нас йде запітка від акумулятора і на мотор йде зразу. В одному каналі там і запітка, і на мотор йдуть кабеля. Четвертий канал у нас йде повороти ліво-право. П'ятий канал йде закрилки. Що я тут свою дороботку зробив? Зробив з пінопласту отаке гніздо, щоб ця вся апаратура тут не болталася. Воно, бачите, воно так туди тугенько заходить. Зараз я сажу трохи, моєю рукою невдобно. Ну і так воно виглядає. Воно не випадає, тугенько вирізав з пінопласту, таку от штучку приклеїв. Це одна така дороботка в мене. Що далі? Покажу знизу покажу вам, що тут є. Ця частина стоять рульові машинки на хвіст. У мене тут одна машинка йде на руль вправо-вліво і плюс йде тяга на колеса. У мене ще колеса повертаються в даній моделі. Тут був, правда, косяк, я його поки ізолентою замотав, бо ця пластинка така, вона йде як отута. Вона йшла з браком і вона випадала. Я при взльоті, в мене колесо поверталось куди йому хотілося. Ну, поки я ізолентою примотав, отак якось. Оце такий задній відділ. Далі покажу відділ акумулятора. Чик, втягується. Тут теж я зробив дороботки свої. Воно, бачите, понаклеював такі кусочки пінопласту. Для того, щоб акумулятор не болтався. Тут теж при польоті і при посадці жорсткий випадає, вискакує. А так він в мене, бачите, як туго. Тугенько сидить акумулятор. Такий от акумулятор. Фокусируйся. Ну, 2200 мА. Такий от акумулятор з такими от входами. Так, що тут? Стоїть регулятор цей на мотор. Сюди підключається до акумулятора. Вставляється акумулятор. Бачите, поклеїв такі штучки всередині. І в кінці там теж наклеїв пінопласт, щоб впирався в пінопласт акумулятор, щоб теж при посадці, щоб не було жорсткого такого воздействия, скажімо так, на акумулятор. Так, ця частина. Який ще такий, як на мене, косячок. Ці шасі розболталися в мене. При пару посадках вони болтаються. Мабуть, якби я наступний раз купляв би собі такий самольотик, то брав би із такими шасі, я дивився в інтернеті, з такою пластиною. І вони більш вібрирують, більш грають. І так само це колеско теж, воно в мене при посадці було трохи погнулося тут, в цій частині. Я його вирівняв. Але теж такий косяк. Треба, щоб це колеско було на пружині. Я теж дивився в інтернеті, є такі на пружинах колеса. Треба, якщо берете собі таку модель, то бажано, щоб це колесо було на пружині. І шасі були теж бажано. Бо так як в моїх умовах на даний момент в мене немає такої посадочної полоси, щоб з асфальта була. Якщо у вас є такий асфальт для взльота, то в принципі і це шасі може бути. Якщо ви обережно його будете садити,
А я взлітав на полі, по траві, по такій ґрунтовій дорозі, то 2 взльоти і в мене вже воно такі шати. Значить, хочу показати моторний отсек. Він просто отако витягується, він на магніті. Ця частина, бачите, железячки такі на магніті. Це в нас мотор. Сюди прикручується вентилятор. Тут воно йде тяга від рульової машинки. Ну і колеса повертається. Ну, тут регулювання там туди-сюди ще. Значить, отак. І отак само воно просто вставляється все назад. Засовується без защолок, без на магнітики. Тут йде тяга. Значить, що би ще хотів додати. Ну, хвіст клеїться. Треба хороший клей. Плюс в мене тут в моїй моделі є лампочки. Тут є лампочка і на крилах лампочка. Зараз я вам покажу крила. Ну так якби по кузові, основне по кузові все. Зараз покажу крила. Значить, що з крилами мені прийшлося зробити теж. Тут є підключення, лампочки, елерони і шасі, і ці, тобто, закрилки. Я приклеїв, бо тут вони ці дроти випадали, трошки вони тако місцями були приклеєні. Я цю частину заклеїв скотчем. Спеціальним таким. Такий хороший армірований скотч. Значить, що я ще тут мусив доробити? Мусив оцю частину приклеїти теж скотчем. Бо при одній посадці в мене тут надломалося, при жорсткій посадці пішла тріщина тут. Тому ця частина тут, ну, слабувата, скажімо так. Тут навіть по-нормальному ще треба було б такого усилити трошки. Ну хоча б, ну, цю частинку, щоб все рівно цей скотч трошки надає жорсткості. Я думаю, не так буде ламатися. Одне крило. Так же саме друге крило. Ну все, елерони, закрилки. Покажу вам ще, як воно вставляється в моєму варіанті. Бо є кілька варіантів, трошки неудобно одною рукою. О, бачите, тут є кріплення. Воно там заходить в стельну отвір. А ззаду воно є дірочка, там болтиком ну, закручуєш болтика туди. Плюс всередину вставляється стержень. Спочатку стержень вставляється, з'єднуються 2 крила, я їх не склеював, бо так удобніше його зберігати. В даному випадку і не треба буде його склеювати, ці 2 крила, нема сенсу. Отак вставляється одне крило і друге. Ну і підключається само собою там провода. Значить, що би ще хотів додати? Покажу вам ще апаратуру. Цей весь літак я замовляв із Китаю. Це у нас вентилятор іде. Ну так по-простому. Отакі внутрі лопасті. Я її поки не збирав, бо щоб показати вам. Ще такі штучки йдуть тут. Прикручуються під крило. Така в мене апаратура. Простенька. Саме дешева, мабуть. По управлінню. Газ. Газ виключений. Газ максимальний. Елерони. Право-вліво, вверх-вниз. Ну і ці всякі реверси тут ще є. Реверси є. Тут я собі позначив. Це в мене закрилки тут. Це в мене розходи. Двойні, ну і звичайні. Ну, а цей включатель в мене поки що не задіяний ніде тут.
В общем, отак. Це така коробочка. Упаковка. Інструкція там ще є. Зробив я, зараз покажу, зробив таку я для зберігання коробку для самольотика. Бо в мене діти маленькі бігають, можуть поламати. Зробив я таку от коробку для зберігання з пінопласта. Дешево і сердито, затрати буквально 50 гривень. Ну і 2 часа роботи. Така от коробочка. Такий от самольотик. Потім я зніму ще одне відео із запуском, із польотом. Це я вже просто детально хотів вам розказати всі моменти, плюси і мінуси. Всім дякую за увагу. Всім пока.